Втративши чоловіка на війні, чемпіонка світу з паверліфтингу відправилася на фронт бити ворога. Це Оксана, її позивний «Бантик». І вона нищить окупантів дронами на передовій. Вона дуже уперта, якщо вона бачить ціль, вона обов'язково її доб'ється. Оксана – чемпіонка України з паверліфтингу, переможниця європейських і світових чемпіонатів. Павло був відомим у Дніпрі тренером з бодибілдингу, спорт об'єднав їх. І Павло став не тільки тренером Оксани, а й її чоловіком. Разом вони досягали нових вершин і подорожували. Та життя назавжди змінила повномасштабна війна, про початок якої вони дізналися на відпочинку в Карпатах. Повернувшись до Дніпра, Павло пішов до місцевої тероборони, але охочих було багато, і тоді його не взяли. Тож чоловік почав волонтерити, а Оксана – готуватися до нових чемпіонатів. У травні 22-го вона посіла перше місце в жимі лежачі в екіпіруванні на чемпіонаті світу в Казахстані. Ця країна близько так підтримувала Росію на той момент. Було дуже важко там морально знаходитись та виступати. У мене навіть хотіли відібрати на нагородженні наш прапор, але я увірвалася з ним на перше місце. Після перемоги коханої Павло пішов на фронт. Брав активну участь у визволенні Ізюму на Харківщині. Але вже поблизу кордону з Росією чоловік загинув. Вистояти після цієї звістки Оксані допомогло давнє бажання стати на захист країни. Вона пройшла кілька курсів молодого бійця та доєдналася до батальйону «Айдар». Дівчина взяла за псевдоуніверситетське прізвисько «Бантик» та опанувала керування дронами. Коли їй пропонували лишитися в тилу, наполягла на відправці на передову. Так титулована спортсменка стала операторкою дронів і відтоді успішно вражає ворогів. Під час кожного бойового виїзду на її шиї висить обручка, яка додає сил рухатися до перемоги. Мені потрібно продовжити його справу, тому що він дуже багато хотів зробити, але він не встиг.